Ще 16 травня на Рівненщині вирувала негода, повалені дерева та затоплені двори. Але все це порівняно ніщо з тим, якого лиха зазнала родина патрульного поліцейського у Здолбунові. В ніч з 17 на 18 травня у житловий будинок влучила блискавка, саме у кімнату, де спала дружина із сином. Жінка розповідає, що все, що залишилось у кімнаті, це частинка від дитячого ліжечка. Все решта знищено вогнем. Була сильна гроза, дуже сильний дощ, блискало, гриміло, я не могла заснути. Тут лежу і просто отак бачу, як звідси отак сильний удар, полетіли іскри, відразу відвалилася частина стіни, відвалилася стеля. Відразу почало дуже сильно все диміти, почало тріщати, горіло. Віддали малого сусідам на вулицю, бо була сильна злива, почали через вікна викидати, ну, хоча б якісь речі. Сусіди, що проживають поруч, розповідають, відчули у 2-й годині ночі потужний удар і у вікнах стало світло. Вони одразу кинулись на допомогу, аби встигнути винести дітей з палаючого будинку, адже без даху над головою залишилося 7 осіб. Усі сусіди об'єднались та допомагають, хто чим може. Сім'я пані Олени, наприклад, харчами. Такий був удар, що якби то вся хата затряслася, і від цього удару мене просто підняло як током. І моя спальня отут, оце моє вікно, я зразу бачила цей момент, я дивлюсь, якісь іскри йдуть і димить. Я швидко на мобілку набираю, ми дуже дружимо з Галею, я її набираю, але вона вже в той момент вже бігла і вже стукали, з малого вже несли до мене, і дітей, і дівчат. Патрульний Максим Загородній звик сам допомагати іншим, адже має таку професію, проте сьогодні сам потребує допомоги. Розповідає, що встиг врятувати лише документи та поліцейський жетон, згоріла навіть новенька форма. Будинок, взагалі власник не я, власник мій тесть. Наскільки я знаю, будинок не застрахований, оскільки наразі страхування майна – це зараз дуже дорога річ, і не кожна сім'я може собі її дозволити. То будинок він не страхував. Очевидці одразу викликали пожежників, проте через те, що був перекритий залізничний переїзд, рятувальники їхали довше, ніж зазвичай, і тим самим втрачали дорогоцінний час. Хоча, як зазначають в управлінні, вони діяли згідно інструкцій. Станом на прибуття пожежного автомобіля весь будинок був охоплений вогнем. Тому говорити про те, що там дана пожежа мала погаситися протягом 5-10 чи там півгодини, навіть мови немає. Всі сили, засоби, які мали бути задіяні для цього, все максимально використано. Зараз родина проживає у сусідів та підраховує збитки. Уже думають над тим, як відбудовувати будинок. До слова, допомогти може кожен бажаючий. Реквізити для перерахунку коштів ви бачите на нашому екрані.